Анастасія Габко – жінка, військовослужбовець та дружина учасника бойових дій на сході України. До табору відправляє 8-річного сина. Папа у нас є. Так як тато у нас учасник бойових дій, дитина отримала безкоштовну путівку до табору. Їде вперше, ну трошки, звичайно, хвилюється, але настрій загалом добрий, налаштований позитивно. Така підтримка, звичайно, необхідна для дітлахів, адже влітку діти мають відпочивати, оздоровлюватись. Відповідно, це вплине на їх здоров'я протягом року. Звичайно, необхідна така підтримка. Я сьогодні вперше буду їхати до табору на море, і мені буде дуже весело. Я хотів поїхати в табір на море і побути вперше в таборі, бо ніколи не був там. Надія Гетьманцева проводжає до табору сина Дмитра. Хлопець – музикант. Їдуть до маяка з друзями з музичної школи. Отримали путівку від міста, як обдарована дитина. Завдяки нашій музичній школі номер 5. У нас дуже гарна школа. Дітей, які добре навчаються, багато виступають, займають місця. От нас отак нагородили цього разу. Ми закінчили музичну школу. От багато є нагород, багато перших місць, гран-прі. Виступали переможці. Ну, отак. Я займаюся музикою, я граю на гітарі, в оркестрі, на домрі. Літо люблю купатися на річці. Відпочивати з друзями та грати з ними. За рахунок міського бюджету до табору їдуть 10 вихованців комунального закладу «Миколаївський центр соціально-психологічної реабілітації дітей». Діти перебувають у нашому закладі певний час, і для зміни для зміни обстановки, умов перебування, нові знайомства, нові спілкування. Це, я вважаю, дуже важливо. Представниця адміністрації табору «Маяк» Ірина Остандова говорить, програма підготовлена для дітей з різними вподобаннями. Програма у нас дуже цікава. Охоплює як спортивні заходи, так і розважальні. У нас дуже багато спортивних споруд в таборі. Зокрема, мотузковий парк, футбольне поле, баскетбольна площадка, багато альтанок для занять хореографією. Путівки до дитячих таборів придбані за гроші міського бюджету. У цьому році було заплановано оздоровлення 1946 дітей пільгових категорій міста Миколаїв на суму 12 819 600. Сьогодні ми відправляємо 337 дітей пільгових категорій, які потребують особливої соціальної уваги та підтримку, до дитячого оздоровчого табору «Маяк», який знаходиться на узбережжі Чорного моря у селі Рибаківці. Це другий заїзд дітей пільгових категорій. Депутатка міської ради Наталія Мандзюк говорить, до кінця літа зможе відпочити більше дітей, ніж заплановано. У нас триває друге пленарне, сьогодні третє пленарне. І сьогодні виставлятимуть на порядок денний обов'язково бюджет 2019 рік. Перерозподіл. В цьому перерозподілі понад 900 тисяч гривень є на оздоровлення наших дітей, щоб повністю виконати програму і оздоровити наших дітей. 337 дітей поїхали до табору «Маяк» у село Рибаківка на автобусах у супроводженні патрульної поліції. Правоохоронців задіють, аби дорога для дітей була безпечнішою, говорить речник патрульної поліції Віктор Кіреєв. На кожну колону виділяється по 2 патрульні машини, які супроводжують дану колону. На сьогоднішній день у цих колонах від 8 до 10 дитячих автобусів, що привозять дітей. Основним завданням патрульних є безпечне супроводження даних транспортних засобів до місця призначення, аби не по дорозі не сталося якихось пригод, надзвичайних подій. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.